дочекались нашу гість Віру Марущак, журналіста, прозаїка. Доброго ранку. В першу чергу я хочу привітати вас сьогодні, тому що ми вас запросили до нас з нагоди Дня письменника. Отож, я вас вітаю. Сьогодні ваше свято. І... А я хочу привітати в свою чергу своїх колег. Всіх тих, хто взявся за перо, хто несе своє слово до людей, хто впливає на розум і свідомість людську. Дякуємо так, вам, це я, дуже я важливо. Я хочу їм побажати, щоб у них були вдячні читачі. Це так. На сьогодні дуже-дуже важливо. Повністю погоджуюся. А у вас вже достатня кількість творів, багато писали. У мене запитання, хто ваш потенційний читач? Для кого ви пишете? На кого все ж таки більше уваги в ваших творах? Ну, в першу чергу, мене було свого часу, 10 років тому, мене було запрошено до обласної бібліотеки для юнацтва. Мабуть, не даремно. Чому? Тому що саме для юнаків і дівчат, а це на сьогодні ніша, майже ніхто не пише для цієї категорії читачів. А я починала з цього, написала вже 4 збірки оповідань, які читають діти, вивчають в школах. Окрім цього, я ще написала 4 книжки для найменших наших читачів. Одну з них я сьогодні принесла з собою. Покажіть. Це покажу обов'язково, називається «Скарбничка казок». Це збірка сценаріїв, на сьогодні це дуже, я б сказала, актуально, тому що таких збірок, сценаріїв немає. І я її видала не тут, не в Миколаєві, на відміну від інших. Я видала в Вінниці, називається видавництво «Нова книга». І ось ця книжечка вже поїде до наших сусідів у Херсон, тому що буквально позавчора я була в Херсон, повернулася з Херсона на запрошення дитячої бібліотеки, обласна дитяча бібліотека. Я у них була в гостях, і вони захотіли придбати такі книжечки для того, щоб ставити якісь сценки, грати п'єси, ну, тобто, щоб моє вже слово жило ось в такому вигляді. Так, Віра Іванівна, а скажіть, будь ласка, от як давно ви займаєтесь цією справою, як давно ви пишете? Перша книжка в мене вийшла 2002 року, але річ не в цьому. Завжди мені хотілося писати, ще починаючи з дитячих років. А чому? Тому що більше всього, що я любила в своєму житті, так це читати книжки. І, мабуть, від цього пішло і моє бажання щось писати. Але в той час, звичайно, не вистачало ні досвіду, ні знань. Для цього треба було, щоб пройшов певний відрізок шляху. І потім у мене вийшло так, що почала друкуватися, працювала довгі роки на Чорноморському суднобудівному заводі, і там в трибуні робочого російською мовою писала я і друкувалася. А потім, коли настала незалежність, моя подруга сказала, каже, що немає оповідань для юнацтва. Якраз в неї дочка навчалася десь в 9 класі. І вона каже: Віро, давайте випустимо книжку. Тобто оця думка випустити книжку прийшла не до мене. Прийшла зовсім, ну, знайомі, подрузі. І вона самотужки почала перекладати ці мої оповідання. Я навіть не взялася за це, в мене ще комп'ютера не було. І вона вже стала все це робити. І після цього, коли вийшла вже перша книжка, ну, я також долучилася, тому що я ж краще знаю українську мову, ніж вона. Почала писати і нові оповідання, і так вийшла перша книжка 2002 року, 2004-го друга книжка, і 2006 року мене було прийнято до Національної спілки письменників України. Ось такий шлях я пройшла. Чудово. От я бачу у вас нагорода, так, хочу запитати, звідки вона, хто? Це нагорода, я маю вже кілька нагород на державному рівні, це орден княгині Ольги, я маю в цьому році, мені вручили теж державну нагороду, це грамота Верховної Ради України за таку діяльність, як журналістика. Про це я трішечки пізніше скажу. А це нагорода, найвища нагорода спілки письменників, золота медаль. Нічого собі. Оце, так. Віра Іванівна, чи можуть читачі найближчим часом від вас чекати якусь книжку? Якісь порадуйте нас.
Я дуже хочу, щоб вийшла книжка. Я вже написала, є рукопис, подавала на державне замовлення, щоб за рахунок держави. Я дуже вдячна державі за те, що мене підтримали. Уже 3 книжки вийшли за державний рахунок, але зараз уже мені відмовили, сказали, що треба поступитися місце іншим. То треба, звичайно, шукати спонсора. Я просити не вмію, але сьогодні з екрану можу звернутися до тих людей, які не байдужі, які хочуть, щоб у наших діточок були ще казки, а це збірка казок, дуже-дуже гарні ілюстрації мені намалювали. Ну просто, я думаю, що це буде просто якась фантастика. Ми чекаємо. Ми будемо сподіватися, що все у вас вийде і все-таки вам удасться видати цю нову збірку. Я вже. А мене запитання таке, чи є у вас твори, які в шухляду написані, як то кажуть, чи от всі ваші твори видавалися? Ні, не всі видавалися, є в мене, звичайно, рукописи є, є оповідання, які ще не друкувалися. Я теж оповідання зібрала в таку збірочку, але ж знову-таки впирається в кошти. Тобто вона вже готова. Мені навіть допомогли зробити цю книжку, тобто вже вона в такому вигляді, що можна її друкувати. Але знову ж таки кошти. А допомогли мені учні, студенти, вірніше, Інституту культури нашого, на чолі з Інною Григорівною Черкесовою. Так що я також вдячна за те, що молодь підключається до цієї роботи і підтримує мене. Так я ось бачу, у вас ще в руках ще одна збірочка. Це збірочка, яка називається «Ярмарок сміху». Така збірочка пішла навіть в зону АТО. Я подарувала, чому? Тому що у них досить таки складна ситуація. І я думаю, що, можливо, хтось прочитає, йому стане весело на душі, і це мене радує. Хоч якось підбадьорить, так? От ви знаєте, я читав, я пам'ятаю, що я читав, навіть виконував ваші твори, і дійсно дуже весело та цікаво. Ваня, я тобі дякую, дякую студентам, я теж навчалася в тому навчальному закладі, що й ти свого часу бібліотечний факультет закінчила, називалося училище культури Миколаївське, зараз воно носить іншу назву. І вдячна за співпрацю. Ця співпраця продовжується сьогодні. Я не буду зарані говорити, вже пізніше, коли буде зроблена робота, тоді ми прийдемо знову до вас на телебачення і розкажемо про ту роботу. Ну, а ця книжечка вийшла, є такий Миколаївський перехрестя, серія таких книжечок виходить. Мої друзі також випустили, письменники, і видавництво «Шамрай» це робить. Ось такі книжечки, вони такі кишенькові, можна в кишеню покласти і будь-де, звісно, можна взяти зручно, почитав, дорогу, наприклад, взяти. Ну і взагалі цікавляться, тому що тут дуже багато цікавих таких веселих історій, які трапляються в більшості своїх наших школах, наприклад, там в якомусь селі. Ну, тобто уособлення йде, діти уособлюють собою, не тільки діти, а й дорослі. Ну, тобто це все цікаво. Що ж, Віра Іванівна, ми дуже раді, що ви сьогодні до нас завітали. Ми дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас, провели таку цікаву бесіду. Ми хочемо, так, завжди цікаво. Да, з вами завжди цікаво. Хочемо вас привітати. Дякую. Сьогодні з вашим святом, з Днем письменників, побажати вам творчої наснаги, успіхів у роботі і все ж таки, щоб ваша нова збірка видалась і ми її змогли прочитати. Як вийде, прийду до вас. Все, ви пообіцяли. Ми на вас чекаємо. І найближчим часом, дальшим, скоріше, тим краще. Віра Марусяк, журналіст, прозаїк, взагалі чудова жінка. Я вас ще з наступаючим святом. Вітаю вас 8 березня.